Герої справді не вмирають, лише йдуть туди, де тихо. Важкий бронежилет знімають, нема вже стрілянини лиха, лиш чисте поле України, у ньому мальви і пшениця, і всі окопи і руїни позаду, лише мама сниться. І пахне домом так спокійно, сміються рідні біля хати, усе знайоме і надійне, покоїться душа солдата. Та, ідучи по цьому полю, він зустрічає побратимів, веселих, бо немає болю. На них чекають їх любимі. Пішли із гордістю герої. Ми не забудемо, не пробачимо війни безглуздої, страшної, того, що рідних не побачимо. Герої не вмирають, просто ідуть туди і зовсім тихо, і посміхаються нам з фото, забувши стрілянини лихо.